Оглядають коридори, кабінети та спортзал. У комісії з перевірки школи – представники обласної військової адміністрації і тамтешньої міськради. Температурний режим в основному дотримується. Так, як повинно бути по самому регламенту, так і є. В коридорах 16-17, в навчальних приміщеннях 19-21. Опісля рушають до укриття. Воно укомплектоване і готове на 85%, каже директорка Мар'яна Криворучко. Тут будуть ваплі, якийсь сухпайок. На кожен клас воно однозначно буде, батьки вже це вирішили. На запас. Вода – це для запасу. У нас тут є централізоване водопостачання. Знайшли тут робоче місце і для медсестри. Необхідні ліки ще очікують, але вже певні запаси мають. Головного болю і болю в животі, заспокійливі та серцеві. На випадок тривалих повітряних тривог – навчальні кімнати з партами та імпровізований актовий зал із мультимедійною дошкою. Це укриття зможе прихистити 200 дітей. Загалом же у школі понад 700 учнів, говорить директорка. В основному налаштовані на те, що буде офлайн навчання для початкових класів, для тих дітей, які найбільш потребують соціалізації. Іляна Старенко цього року йде до 4 класу. Пані Аліна каже, робочий графік не дозволяє сидіти вдома з дитиною, тому син відвідуватиме школу. Ми зараз прийшли все подізнаватися. Якщо ми будемо тут навчатися офлайн, то куди тоді йти дитині, як це все буде організовано, і, звісно, я про це все переймаюся. Надалі комісія оглядає приміщення спеціалізованої художньої школи. Тут укриття, колишній тир ще облаштовують. Серед завдань – зробити декілька евакуаційних виходів. Тут було вікно. Вони нам порадили, що зробіть ще один вихід. Ну, все може бути. Кімнати, де не ведеться ремонт, уже облаштували меблями. Подбали і про вентиляцію. Вентиляції в сховищі не було. З наружі проложили трубами у доступ повітря в основне приміщення. Аби дітям було комфортніше, прикрашають стіни. Дітям дуже подобається, коли це яскраво, коли це, я не знаю, ну, щось їх затрогує. Сподіваються, що учні повернуться за парти. І в школі лунатиме дитячий сміх, каже вчителька молодших класів Раїса Завгородня. Чекаємо 1 вересня, щоб прийшли дітки. Чекаємо на перемогу, віримо, що будемо працювати з 1 вересня. За декілька тижнів усі роботи тут завершать, зазначає директорка школи Наталія Косенко. Ми плануємо зібрати батьків усіх класів і спільно вирішимо, які плани. Ми покажемо укриття, ми покажемо, ну, що ми зробили. В області перевірили усі 479 шкіл. Із них нині до навчання готові 318. Зважають на наявність укриття та багато інших факторів, говорить очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Це і система оповіщення щодо повітряної тривоги, це шляхи висування до укрить, щоб чітко всі розуміли, куди рухатися і в якій черзі. Це запаси відповідно питної води, різного роду медикаментів, матеріально-технічних засобів, можливо, інструментів. Це, звичайно, і що ми передбачаємо напередодні навчання, це тренування самих учнів і освітян. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.